Змагання відбувалися в категоріях U12 та U14. Честь коломийського флорболу захищали дві команди молодшої вікової категорії та одна старшої. Загалом за перемогу у столиці боролися 24 команди з різних куточків країни. Переважна більшість юних коломийських флорболістів займаються менше року, але їм вдалося пробитися до фіналу та здобути право поборотися за золоті нагороди. Фінал проти команди з Тернополя вийшов дуже цікавим. Після першого періоду рахунок був нічийним 2-2. Але у другій частині гри суперник домігся перемоги з рахунком 6-3. І вони боролися, дуже гарно показали командну гру, дуже гарно показали єдність в команді, дуже гарні відпрацьовані наші заготовки домашні, паси. Тобто вони виконували те, що їм казав тренер. Це дуже класно було. В Києві нас підтримували дуже добре, тому що нам доволі відомі всі команди. Ми дружимо між собою. Флорбол – це маленька така сім'я, де ми дружимо всіма командами один між одним. І в нас є команда Тернопіль, такі наші найбільші друзі, які, до речі, з якими ми грали у фіналі, і ми їм поступилися. Вони за нас у всіх інших іграх, коли вони грали не з нами, вони постійно за нас вболівали. І також інші команди із Києва, із Рівного, доволі багато вболівальників у нас було. Мені сподобалось, як наша команда виступила. Ми старалися грати тактично, як нам говорив тренер. Відпрацьовували ми різні тактики. Ну, ми добре виступили, на мій погляд. Я думаю, ми перевершили себе, бо та команда, яка ми змагалися у фіналі, там гравці, вони займаються більше 5-3 років, а ми тільки займаємося, найбільше я займаюся 2 роки, а там далі рік, півтора такого. Треба займатися багато, щоб стати добрим ігроком і добути багато в цьому спорті. Ми дуже добре зіграли, тому що була одна сильна дуже команда, а інші були не такі сильні, як ми. Тактику робимо, і ми на кінці занять завжди граємо цей 3-3 в нашому залі. Досить вдало виступили і інші дві команди в чемпіонаті України серед школярів, розповідає тренер. Команда категорії U12, Надія 2, на свій вік, на маленький свій вік і доволі маленький термін тренування, менше року. Вони тренуються, багато хто з них. Вони серед 12 команд зайняли 6 місце, це, я вважаю, доволі хороший результат. І команда U14, вони зайняли 5 місце, також серед 12 команд. Є до чого прагнути. Зовсім скоро коломийський флорбольний клуб «Надія» вирушає на наступні змагання. Але проблемою залишається фінансування цього виду спорту загалом, зізнається тренер. Ми взагалі багато їздимо на змагання, і коштів батьків не на все вистачає. Але ми вибираємо із тих змагань, які є найбільші, куди ми хотіли би поїхати, щоб здобути досвід. Така складна ситуація в державі, напевно, мало кого фінансують. Але ну, ми де звертаємося, трішечки нам щось там хтось допомагає. Але в цілому, я скажу, напевно, через це відмовляють нам, що це не є олімпійським видом спорту. Шкода, що немає підтримки того, що високі досягнення за 4 роки існування нашого клубу. І хотілося б більше, хотілося б грати і виїжджати за кордон. У нас наразі планується в серпні поїздка за кордон у Словаччину. Але ж знову ж таки, там внесок великий, що з команди, що індивідуальний, що з кожного гравця. І ми будемо, напевно, десь звертатись, влаштовувати якісь вуличні акції, щоб збирати кошти, бо ми дуже хочемо поїхати за кордон грати. Володимир Тарантюк, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.